«Іди, мий руки». Сестра накривала стіл і брязкотіла посудом. «А де Таня?» «У своїй кімнаті». «Що з нею?» «Ігоре, у нас проблеми», – поставила на стіл миску з борщем Ольга. «Тетяна хоче кинути університет». «Чому?» «У неї кохання». «А хто не закохувався в її віці?» «Але твоя дочка не просто закохана, а збирається виходити заміж», – принесла вареники сестра. «І не колись, а негайно». «І хто цей щасливий чоловік?» «Ти його знаєш», – відвернула голову Ольга. «Георгій фон Йорк». «Мій механік?» Якусь мить Сікорський ошелешено дивився на миску паруючого борщу. «Ну що ж, запрошую її до вечері». «Таню!» – гукнула Ольга. «Іди вечерять. Батько прийшов». Сікорський поцілував дочку і зауважив, що вона стала зовсім дорослою. «Сідаю, вечеря холоне». Усі сіли за стіл. «Як твоє навчання?» – запитав дочки. «Нормально», – відповіла вона. «Але я кидаю університет». «Ну і чим збираєшся займатися?» «Народжувати дітей». «Чим же ще?» «По-моєму, це єдине справжнє заняття для жінки», – розмішуючи сметану в борщі, відповіла донька. «Але ж тобі тільки 17 років». «А я не винна, що мені цього захотілося у 17». «Ну а як же університет?» «Ой, ну хто б казав?» – буркнула вона. «Ти сам кинув гімназію, потім кадетський корпус, потім інститут. Але ж якось живеш?» «Але ж я захопився літаками». «А я фон Йорком». «А фон Йорк – це що? Професія? Диплом?» «Для мене це і професія, і диплом», – вигукнула вона. «І куди тебе з цим дипломом візьмуть?» «А я не хочу, щоб мене кудись брали. Я хочу жити зі своїм чоловіком і народжувати йому дітей». «Серйозне заняття», – засупів Сікорський. «Та хто ти мені такий, щоб вказувати, як жити?» – закричала дочка. «Ти кинув мене з матір'ю. Живеш у своє задоволення і робиш, що хочеш. Чому я не можу жити у своє задоволення і робити, що я хочу?» «Таню, ну хіба так можна?» – скрикнула Оля. «Це ж батько!» «Та який він мені батько?» – схлипнула дівчина. «Він живе у своїй сім'ї і не знає, про що я думаю. Він навіть не здогадується, скільки я виплакала, коли була підлітком. Як заздрила своїм подружкам, які жили з батьками. Він своїх дітей любить більше, ніж мене. Він приходить до мене в гості, бо у своєму щоденнику записав прийти в гості до дочки». «Таню», – докірливо мовила сестра, – «він за тебе переживає не менше, як за тих дітей. Ти живеш на його гроші і славу». «Не хочу ні його грошей, ні слави», – заридала дочка і вискочила з-за столу. «Мені потрібен був батько, коли я була дитиною. А зараз мені потрібен чоловік, який замінить батька». Грюкнула дверима і зачинилась у своїй кімнаті. За столом настала тиша. Сікорський сидів, червоніший за борщ, і дивився у непочату миску. «Піднімись до неї в кімнату», – попросила сестра. Він підійшов до дверей, але двері були зачинені. «Таню, відчини». За дверима почувся затяжний плач. «Я не хочу тебе бачити! Не хочу тебе чути! Іди геть із мого життя!» Він підніс руку, щоб постукати, але потоптався біля дверей і спустився у вітальню. «Мабуть, я піду». Сестра мовчки провела його в коридор. Двері скрипнули, і за спиною клацнули замки. Завів автомобіль, а потім довго сидів і збирався з думками. До такого він виявився зовсім не готовим. Це було так несподівано. Його дочка, що непомітно стала дорослою, і усвідомлення, що всі роки не був для неї добрим батьком. Він завжди вважав, що любить доньку і піклується про неї. Але виявилось, що це була тільки ілюзія. Вона виросла з відчуттям хронічної нестачі батьківської любові, подумав у салоні свого автомобіля. Діти завжди повторюють,
помилки своїх батьків, навіть якщо зарікаються їх не робити. Хіба мій батько не так само мало вділяв часу мені? Завжди зайнятий наукою, лекціями, громадською діяльністю. І тільки мати знала, чим я живу, доки не зустрів Кароліну. Зморений, приїхав додому, повечеряв і ліг спати. А наступного ранку знову зателефонувала сестра і повідомила, що через місяць у дочки весілля. Так припекло, що кидає університет на першому курсі після зимової сесії? Я хидно перепитав. Вона що, не може зачекати хоча б до третього курсу? Про це навіть не заїкайся, зітхнула Ольга. Вінчання пройшло у Стратфорд. Ось наречені обходять навколо аналоя, фотографуються на сходах церкви, їдуть весільним кортежем, заходять до ресторану, ідуть повз вервечку людей, лунають вітальні слова, розливається горілка, віскі, вино. Наречений розв'язує у доньки мережевну підв'язку, вона кидає її через плече. Збуджений дівочий вереск, червоні від алкоголю обличчя, веселі вигуки, великий весільний торт, яким донька обмазує нареченого, спалахи фотоапаратів, обличчя дітей, Лізи, сестер, і знову провал у пам'яті, ніби цього й не було. Через рік а відчув, як непомітно підкралася смуга невезіння. Завод у Стратфорді працював, але кількість замовлень зменшувалася. Авіаційні заводи почали випускати стрімкі суцільно-металеві моноплани з відкидним шасі. Завдяки меншим габаритам і оптичній формі сухопутні лайнери значно заощаджували на пальному і випереджали кліпери. Високі хвилі та люди обмежували польоти, тому сухопутні літаки почали їх витісняти з транспортної авіації, відвівши кліперам роль військових патрулів, розвідників і мисливців за підводними човнами. В один із таких днів на його столі задзвонив телефон і почувся голос секретарки. «Містер Сікорський, з вами хоче поговорити ваша сестра. З'єднайте». «Ало, Ігоре?» – почувся голос Ольги. «Вітаю, ти став дідом». «Онук схожий на тебе!» Вона щось сказала про вагу малюка і Таню, але ошелешений звісткою він не розчув. «Що ти сказала?» «Зателефоную пізніше, мені пора йти». Приголомшений новиною поїхав до пологового відділення. Він не міг збагнути, радіє чи сумує цій звістці. Було страшно, що з народженням онука в минулому опинилися його найкращі роки. Життя завжди минає. Сумно подумав і довго не міг заспокоїтись. Він не був готовий так постаршати від одного телефонного дзвінка. Але що було робити? Купив великий букет троянд і повіз доньці. Йому показали сонного малюка, жовтого, наче вимащеного соком волоського горіха. Він пробурмотів щось про невідкладні справи і повернувся на завод, де секретарка повідомила, що його терміново викликають в офіс компанії. Наступного дня він прибув у приймальню старшого менеджера Майкла Томпсона. Його зупинила білява секретарка. «Містер Сікорський», – показала бездоганні зуби вона, – «вас просили зачекати. Чай, каву, кока-колу?» «Ні, дякую».
Він сидів так довго, що вже почав дрімати. Нарешті з кабінету старшого менеджера вийшов мокрий від поту молодик з течкою. Секретарка підняла слухавку і сказала: «До вас, містер Сікорський». «Так, містер Томпсон». «Заходьте», – кивнула головою і почала щось швидко друкувати на машинці. Майкл Томпсон зустрів його холодною посмішкою і млявим потиском руки. «Радий вас бачити. Сідайте. Чай, каву, кока-колу?» «Ні, дякую». «Містер Сікорський», – крізь скельці окулярів посміхнувся Майкл Томпсон. «Компанія United Aircraft and Transport Corporation високо цінує ваш внесок у розвиток американської авіації, але, зважаючи на ситуацію на ринку транспортних суден, керівництво компанії вирішило не запускати в серійне виробництво ваш останній кліпер». «Чому?» – розгубився і відчув, як змокріли руки і прилипла до тіла сорочка. «Бо нема замовника», – люб'язно посміхнувся Томпсон. «Але ж С-44 може скласти конкуренцію амфібіям «Коронадо» і «Каталіна», що випускає компанія «Консолідейтед». «Містер Сікорський», – уважно подивився на нього Майкл Томпсон. «Компанія «Консолідейтед» – основний замовник наших двигунів «Пратт Вітні». Нам вигідніше згорнути проєкт С-44 і наступних ваших амфібій, ніж втратити такого замовника». «Тому ви жертвуєте мною?» «Таке життя», – простодушно відповів Томпсон. «А що буде з моєю фірмою?» «А вашу фірму ми вирішили злити з компанією «Волт», що розробляє літаки для військово-морських сил». «А що в ній буду робити я?» – витер носовичком мокре від поту обличчя. «Наша компанія більше не потребує ваших послуг». Обличчя Томпсона перетворилось на жирну пляму, що тремтіла в повітрі. Сікорський глибоко вдихнув, щоб не зімліти. «З вами все гаразд?» «Дякую», – ледь оговтався. «Тоді до побачення».І ще скільки можу зробити? То чому я не потрібний компанії? Невже починати все спочатку? Не пам'ятав, як добрався додому. Узяв мотоцикла і поїхав до океану. Заглушив мотора, сів на березі і спостерігав, як біля води бавилися діти. Був початок квітня. Сонце ще недостатньо прогріло повітря й воду. Йому хотілося побути серед чужих людей, щоб забути про все на світі. Побачив молоду маму в розкладному стільці і двох дівчаток. Віддалік стояла їхня старенька машина. «Сісі, віддай м'яча!» – закричала менша дівчинка. «Це мій м'яч!» – обізвалася старша. «Це мені мама купила?» «Ні, мені!» «Віддай, бо вкушу!» «Кусай!» «Мамо, Бетті кусається!» «Сісі, віддай м'яча Бетті, вона менша!» — неуважно відповіла мама, гортаючи журнал. «Візьми!» – надула губки дівчинка. «Коли до мами приїде Френкі, він мені купить отакого м'яча!» – показала руками. «Але я тобі його не дам!» «А мене Френкі любить більше!» – засунула пальчика в ніс Бетті. «Не тебе!» «А кого?» «Маму!» «Не бреши!» «А я бачила, як він її цілує!» «І мене він цілує!» — надулася Бетті. «Тебе у вухо, а її в засос!» «Не бреши!» «Спитай маму!» «Мамо, а це правда, що тебе Френкі цілує в засос?» «Перестаньте шуміти!» — нагримала на них мама, гортаючи журнал.
Легкий вітер повіяв в обличчя, задер платтячко на дівчині, яка стояла боса на краю хвилі і дзвінко сміялася. Вона поправила плаття, і цей жест він упізнав би серед мільйонів жіночих жестів з обох боків океану. Це був жест Кароліни. Але звідки він у цієї дівчини, що годилась йому і Кароліні в доньки? Такими знайомими здалися риси її обличчя, той же розріз очей і усмішка кутиками губ. Він знав, що треба підійти і зав'язати розмову, доки вона не загубиться серед інших людей, що відпочивали вздовж узбережжя. Підійшов до води і дивився, як з шипінням лижуть хвилі пісок. «А не боїтесь самі на березі океану?» «А я не сама, я з подругою», – відповіла дівчина. Вона була струнка і зграбна в рухах. «Ви здалеку?» «З Денвера», – привітно усміхнулася. «У нас є гори, але нема океану. Колись я знав одну жінку, схожу на вас. Вашу матір звуть Кароліна?» «Кароліна», – відповіла вона. «А де вона?» «Вона далеко», – жестом Кароліни Гулій поправила плаття дівчина. «В іншій країні. Там», – махнула рукою на океан. «Де?» «Ну, вам це ні до чого. Дуже далеко», – сумно посміхнулася дівчина. «Джулія, це хто?» – підійшла до них сухоребра шатенка. «А це мій секрет», – кокетливо мовила Джулія. «Ходімо». «Не буду заважати», – усміхнувся їм. «Може, ще зустрінемось?» «Приїжджайте в Денвер», – привітно мовила Джулія. «Я живу на 16-й вулиці біля вежі з годинником». «До зустрічі», – помахав їм рукою. Вони вхопились за руки і побігли вздовж океану, зі сміхом здіймаючи ногами бризки. Поява, схожою на Кароліну дівчини, була ніби відлунням із далекої юності. І це дало такий внутрішній поштовх, що він знову відчув упевненість у собі. Сікорському здавалося, що все життя попереду, що його зрілий вік – це час, коли знаєш, що хочеш і можеш. Відчув себе біблійною людиною, якій небо відміряло 900 років життя, тому знав, що встигає зробити те, для чого прийшов у цей світ. Заспокоївся і подумав: «Мені 49 років. Моїй старшій доньці Тетяні – 20, Сергію – 13, Миколі – 12, Ігорю – 9, а наймолодшому – 7. Я переживаю кризу, але криза дається людині, щоб вона могла переоцінити своє життя і правильно ним розпорядитись. Колись я обіцяв Кароліні, що зроблю повітряну машину, схожу на неї. І її дочку Джулію я зустрів для того, щоб повернутися до цієї ідеї». Він знав, де шукати дівчину. У Денвері. І ця думка його втішила. І ще подумав: у житті не так усе погано, як здається. Коли розсмоктався відчай, в уяві склався план. І він вирішив повернутися до ідеї гелікоптера. Запустити гелікоптер у серійне виробництво. Гелікоптер залишався привабливою іграшкою, що могла відбутися як оригінальна повітряна машина, а могла залишитися ідеєю фікс. До кінця року Сікорський підготував проект, подав на розгляд компанії.
і його знову викликали до старшого менеджера Майкла Томпсона, що зустрів його традиційною холодною посмішкою і млявим потиском руки. «Знайомтеся, містер Сікорський, це наші експерти Ендрю Болтон і Тревол Мюррей». Двоє чоловіків ввічливо привітались і сіли навпроти. «Ми розглянули вашу пропозицію», – сказав Майкл Томпсон, «і в наших експертів виникли до вас деякі питання». «Прошу», – кивнув до чоловіків. «Містер Сікорський», – звернувся Ендрю Болтон, невисокий жвавий чоловік із глибокими залисинами. «Ви пропонуєте одногвинтову схему з хвостовим кермовим гвинтом. А чи відомо вам, що більшість конструкторів вважають цю схему неперспективною?» «Знаю, але я дотримуюсь протилежної думки». «А вас не турбують успіхи німецького гелікоптера «Фоке-Вульф»?» – наполягав Болтон. «У нього, як ви щойно сказали, саме ця схема гвинта». «Китайці теж звикли до іерогліфів, містере Болтон. І в них це навіть непогано виходить. Однак це не означає, що весь світ має писати іерогліфами». «А що буде, якщо ми відмовимося від вашої пропозиції?» – не вгавав Ендрю Болтон. «Нічого страшного», – розвів руками Сікорський. «Просто Америка буде купувати гелікоптери у німців». «Містер Сікорський, у цьому році було прийнято біль Дорсі», – обізвався Тревол Мюррей із ямочками на щоках. «Уряд виділив 3 мільйони доларів на розробку гелікоптерів для американської армії. І компанія United Aircraft хотіла б взяти участь в освоєнні цих коштів. Тому в мене до вас єдине питання. Чи впевнені ви в успіху свого проєкту?» «Абсолютно», – відповів Сікорський. «Сподіваюся, людина з вашим досвідом знає, що говорить», – мовив Тревол Мюррей. «Тому я вас підтримаю». «А ви, містере Болтон?» – запитав Майкл Томпсон. «Певно, що так», – пом'явшись, відповів той. «Містер Сікорський, з вами було приємно спілкуватися», – ввічливо усміхнувся Майкл Томпсон і потиснув йому руку. «Ми передамо свою думку раді директорів». Сікорський попрощався і вийшов з офісу. Але не відразу рада директорів затвердила його проєкт. Спочатку компанія запропонувала провести випробування на стендах. Для цього в цеху виготовили два стенди. Один для випробування гвинта, другий для системи управління гелікоптером. Двигун із гвинтом був розміщений на візку. Підвішене крісло пілота Сікорський з'єднав із гвинтами, сам сідав у крісло і годинами відпрацьовував управління польотом. Робота просувалася повільно. У момент найбільшого відчаю, коли йому здалося, що гелікоптер так і залишиться непідкореною і примхливою іграшкою, він кинув стендові випробування, взяв мотоцикли і виїхав у місто. На вулицях Стратфорда було малолюдно. Недалеко від публічної бібліотеки побачив невеликий гурт людей і зупинився. Поставив мотоцикл, підійшов ближче. На складеному стільчику сидів безрукий чоловік і, затиснувши між пальцями правої ноги пензлика, акварелями малював міський пейзаж. Біля нього стояв чорний хлопчик-асистент. Якась жінка кинула йому 50 центів. «Я не прошу милостині, мем», – відповів безрукий чоловік. «А що ж ви робите?» – розгубилася жінка. «Я продаю картини». Це було сказано з такою гідністю, що Сікорський запитав: «А скільки коштує цей пейзаж?» $5, сер. «А чи можна у вас купити?» «Спочатку закінчу картину для місіс». Сікорський дочекався, доки жінка забере акварель, і став біля чоловіка. Хлопчик прикріпив папір до мольберта. Художник узяв ногою пензля, вмочив у фарбу і почав малювати. Незабаром люди утішились видовищем і розійшлися.
Залишились тільки безрукий художник, хлопчик і Сікорський. А давно ви так малюєте? З того часу, як позбувся рук, посміхнувся чоловік. Я воював на Західному фронті, в армії генерала Першинга. Під час Сен-Міельської операції німецький пілот прострелив мені руки. Я бачив, як заходив літак із хрестами, і навіть розгледів обличчя пілота. Він випустив на нас зливу куль так лагідно, ніби перукар голив намилені щоки ранковому клієнту. Не знаю, що на душі в людей, які вигадують машини для вбивства, але в раю їм не місце. Ну, принаймні, я так думаю, сер. У лазареті почалася гангрена, і мені відрізали руки. Що було робити? Повертатись додому? З батьком я ніколи не знаходив спільної мови. Коли підріс, пустився у мандри, шукаючи заробітків. Ким я тільки не працював. Продавцем газет, вантажником у порту, кочегаром. Після війни повернувся додому в Лейк Чарльз. Хоча на батька особливо не розраховував. Він жив з іншою жінкою, а мати померла ще коли я був дитиною. Та й чим міг допомогти батько, з яким ми жодного дня не могли прожити без сварок? Знаєте, як він мене втішив? Він подивився на мої кукси і сказав, найбільше людину виховують дві речі – вороги і падіння. Може, хоч зараз, Семюеля, ти станеш тим, ким мав бути? У дитинстві я любив малювати, і в мене це добре виходило. Коли батько приходив після роботи п'яний і сварився із матір'ю, я ховався в якийсь закапелок і малював. Це рятувало мене від божевілля. Вдома я знайшов залишки акварельних фарб і почав малювати ногами. Мій відчай був такий великий, що в мене це почало виходити краще, ніж руками. Так я став мандрівним художником. Беру собі сироту, одягаю, виховую, а він мені допомагає. Це вже третій хлопчик. Ми з Тедом мандруємо Америкою і заробляємо на хліб. Тед не має батьків, а я сім'ї. Але разом нам добре. Він домалював акварель і вдоволено подивився на малюнок. Сікорський дістав $10 і поклав біля нього. Теде, дай решту. Решти не треба. «Я не жебрак, сер. Я художник», – відповів він. «Теде, дай решту». Сікорський забрав решту, обережно згорнув акварель, завів мотоцикла і поїхав на завод. Того дня в нього успішно пройшли стендові випробування, і незабаром дирекція дала дозвіл на виготовлення гелікоптера. Компанія економила на технічній документації, тому креслень до гелікоптера було дуже мало. Більшість вузлів Сікорський малював від руки або давав робітникам усні вказівки. Йому здавалося, що починає свою кар'єру спочатку, бо відчував навколо себе атмосферу недовіри і напівдовіри. Основний склад менеджерів та акціонерів компанії вважав, що з'явилося нове покоління авіаційних конструкторів, які мислять сучасніше, ніж Сікорський, що назавжди відстав від передової авіаційної думки. Та через півроку в цеху з'явилася химерна повітряна машина, трубчаста ферма з двигуном і двома гвинтами, на яку підозріло позирали на заводі. «А випробування призначено на 13 вересня», – повідомив рудий менеджер, прізвище якого Сікорський чомусь не міг запам'ятати. «Я почну 14-го», – відповів йому. «А чому не 13-го?» «Бо так треба», – буркнув Сікорський. Він був забобонний і соромився про це зізнатись. Отож, у вибраний ним день гелікоптер прив'язали ланцюгами до стальних припонів, щоб не перекинувся. Сікорський у старомодному капелюсі і костюмі з краваткою заліз у сидіння пілота.
Збоку здавалося, що цей поважний добродій сидить на мосту. «А вам не заважає капелюх?» – запитав рудий менеджер. «Мені заважає ваша голова», – невдоволено відповів Сікорський. «Відійдіть далі, щоб її не відірвало гвинтом. Цей капелюх його оберіг. У ньому він випробовує всі свої літаки», – сказав менеджеру літній чоловік. «А ви хто?» «Я механік. Я з ним працюю все життя». Заревів двигун. Закрутився, набираючи обертів, гвинт. Загримів апарат, затрясся капелюх, Сікорський, і купа з заліза піднялась у повітря і важко впала на землю. «Що це було?» – злякано скрикнув менеджер і кинувся до залізної ферми. Апарат завібрував, нахилився, завис у повітрі, напнув ланцюги і знову з гуркотом упав на колеса. Збавляючи оберти, гвинт пронизливо засвистів і завмер. «Мало сили», – виліз із сидіння Сікорський. «Я засікав секундоміром», – підбіг Рудий. «Апарат висів у повітрі 2 хвилини. Малувато, як для військової машини». У компанії не вірили в комерційний успіх гелікоптера. Але технічні експерти вважали, що треба розробляти цю повітряну модель, над якою працюють у різних країнах. Тому керівництво скупо виділило мінімальну кількість грошей і матеріалів. Напередодні розподілу коштів Міністерство оборони за Біллем Дорсі під час випробувань зовсім недоречно гелікоптер перекинувся і поламався. Сікорський вирішив відмовитися від автомата перекосу і на хвостовій фермі встановив 3 гвинти, як під час стенд. А потім показав, як він літає. Був теплий травневий день. Зібрана публіка на стадіоні зайняла 1 сектор. На бігових доріжках стояли 3 ноги з фотоапаратами, метушилися оператори з камерами, загудів мотор, і гелікоптер піднявся у повітря. «Джонні, дивись, це залізний колібрі!» вигукнула журналістка до свого колеги, який зірвався на рівні ноги і несамовито фотографував Сікорського на гелікоптері. Гелікоптер надовго зависав у повітрі, рухався вгору, вниз, боком, задом. «Колосально!» – захоплено прошепотів підполковник, що сидів поруч із журналісткою. «Що ви сказали?» – запитала вона. «Я сказав, що це колосально!» «А ви хто?» «Підполковник Грегорі. Військово-повітряні сили США». «А можна я використаю ваші слова як коментар до видовища?» «Ну, якщо скажете, як вас звати?» «Сьюзен Робінсон, газета «Вашингтон-Пост»,» – простягнула йому руку. Гелікоптер приземлився перед публікою на бігових доріжках, і під захоплені оплески Сікорський поважно вклонився. «Містер Сікорський!» Голосно вигукнув президент компанії United Aircraft. «А чому ваша машина літає задом і боком, а не летить вперед?» «Містер Вілсон, це одна з незначних проблем, яку ми ще не вирішили», притримуючи капелюха від вітру, усміхнувся Сікорський. Після демонстраційних польотів усі газети були заповнені фотографіями Сікорського на гелікоптері. Але на Міністерство оборони це не справило жодного враження. Армія профінансувала розробку гелікоптера з поперечною схемою Платта і Лепейджа. Та після демонстраційних польотів у Бриджпорті у Сікорського з'явився новий приятель.
підполковник Грегорі, який усе частіше навідувався до нього і вчився літати. Однак гелікоптер у його руках завалювався на бік. Підполковник висів у машині з відчиненими дверима на висоті 5 метрів і несамовито розгойдувався. «Не слухається!» – витирав злоба піт Грегорі. «Френкі!» – перекрикуючи гуркіт мотора, гукнув із землі Сікорський. «Гелікоптер, як норовлива жінка, в одних руках брикається, а в других завалюється сама, бо походить не від слова «гелі», «гвинт», а від «хіл», «валитись». «О, мабуть, ви добрий знавець жінок, містер Сікорський», – запитав із гелікоптера блідий Грегорі. «Тільки однієї жінки, підполковнику», – відповів Сікорський. «Та й то в далекій юності. Мала важкий характер? Як цей гелікоптер? Оце жінка!» Машина літала все краще. Але польоти супроводжувалися вібраціями. Під час одного з них зруйнувався горизонтальний гвинт. Гелікоптер перекинувся і упав із 4-метрової висоти. Перелякані механіки кинулися до погнутої ферми. Сікорський виборсився з-під уламків, обтрусив капелюха, надів на голову, якусь мить постояв і задумливо сказав: «Мабуть, відправимо його додому». Через місяць гвинтокрил був відновлений. Візити на завод підполковника Грегорі, якому армія доручила відбір гелікоптерів для військово-повітряних сил, відіграли свою роль. Армійські генерали вирішили підтримати 2 проекти – Плата і Лепейджа та Сікорського. В Європі вже йшла війна. І фінансування лише одного проекту в разі його провалу могло б залишити американську армію без гвинтокрилої машини. Виділені Міністерством оборони кошти – змусили компанію знову переоцінити Сікорського. Цього разу компанія не пошкодувала грошей і найняла професійного пілота Лестера Моррісона, який освоїв гелікоптер і встановив на ньому спочатку американський рекорд перебування в повітрі, а згодом світовий – 1 годину 32 хвилини 49 секунд. При цьому була випробувана посадка гелікоптера на воду. І це був перший у світі політ гелікоптера-амфібії. Щоб спростити управління польотом, Сікорський знову повернувся до автомата перекосу і, зрештою, зупинився на класичній одногвинтовій схемі. Після 18 кардинальних переробок від первісного варіанту незмінними залишились тільки частина фюзеляжу, крісло пілота, паливний бак і 2 колеса шасі. З експериментальною моделлю було покінчено. Пора було приступити до військового варіанту. Рух від якого передавався через муфти, карданний вал і головний редуктор. Гелікоптер виготовили за кілька місяців, і 14 січня 1942 року Лестер Моррісон підняв його у повітря. А незабаром Сікорський продемонстрував нову машину військовим. Перед показовою демонстрацією він детально продумав, як здивувати замовників, і зібрав своє найближче оточення. «Ми повинні викликати справжній шок», – сказав менеджерам компанії.
щоб вони кинулись замовляти гелікоптер великими партіями. Так що, Лесе, кивнув Морісону, все залежить від тебе. Зроби так, щоб у генералів щелепи відвисли. Але на військову делегацію гелікоптер не справив жодного враження. То це і є та машина, про яку ви мені розповідали? Скривився здоровенний генерал. Так, сер, зніяковів підполковник Грегорі. А що ж тут незвичайного? Поплескав по фюзеляжу генерал. Ну, я цю штуку зіб'ю своїм кольтом на висоті 100 ярдів. І Грегорі зауважив, що одна рука в генерала така, як у нього дві. Ця машина справляє враження тільки в повітрі. Побачимо, буркнув генерал. Починайте. Ну, Лесе, поплескав Сікорський по плечу Морісона. Давай. Морісон заліз у кабіну. Гелікоптер загудів, відірвався від землі і завис над головами військових. Потоки повітря зривали кашкети, і генерали з жахом і цікавістю розглядали колеса над своїми головами. Повітряна машина піднялася вище і почала літати передом, задом, боком, підлітала до почеплених на жердинах кілець, знімала їх вмонтованою під скляною кабіною трубкою і складала під ноги Сікорському. «Ця штука, як вірний пес, носить своєму господарю здобич прямо до ніг», – вигукнув опецькуватий генерал. А потім Морісон забрав у Лабенського гелікоптерною трубою торбинку з сирими яйцями, відлетів від нього і поклав на землю. «Подивіться, чи цілі», – попросив генералів Сікорський. Опецькуватий генерал зазирнув у торбинку. «Варені?» – запитав генерал. «Дивіться!» – вигукнув Лабенський і одне за одним побив усі яйця, демонструючи, що вони сирі. Лестер піднявся на одну милю, пролетів над головами генералів, прокатав 4 військових, а на завершення видовища відключив двигун у повітрі і приземлився на авторотації. «А таки ви не збрехали!» Посмоктуючи сигару, флегматично мовив підполковнику Грегорі один із генералів. «Ця штука може робити все, що й кінь!» Після цього видовиська комісія вирішила продовжити випробування у Дейтоні в центрі Райтфілд. «Якщо ця залізна бабка так добре покаже себе в Дейтоні, то ми закупимо велику партію», – попихкуючи сигарою, вдоволено сказав підполковнику Грегорі здоровенний генерал. Перегнати гелікоптер у Дейтон вирішили своїм ходом. Це був ризик, але водночас і реклама для інших замовників. «Ці генерали – приємні хлопці», – сказав Сікорський. «Але що будемо робити після війни? Шлях до серця клієнта лежить через рекламні фокуси. А політ у Дейтон – один із рекламних фокусів. Чи не так, Лестере?» Морісон кивнув головою, вивчаючи за картою маршрут польоту. Довжина вибраного маршруту була понад 600 миль. Летіти вирішили через 4 штати вздовж автостради, щоб можна було заправлятись на бензоколонках. Кілька днів готувалися до польоту. Нарешті гелікоптер піднявся у повітря, і відразу з воріт заводу за ним виїхав автомобіль із технічною обслугою. Незабаром автомобіль загубився і зник у легкому мареві. Підлітаючи до аеропорту, Лестер вирішив приземлитися біля літаків, що стояли носами до огорожі. Завис над стоянкою автомобілів і побачив, як злякано порозбігалися водії, які подумали, що в літака повідпадали крила, і він падає на автостоянку. Але дивна машина висіла в повітрі і страшно гуркотіла. «Гей, хлопче!» – гукнув у відчинену кабіну найсміливіший водій. «Що ти там робиш? Ти не збираєшся на нас упасти?» Після Елбані Морісон узяв курс на Сіракузи. Під вечір
він завис над ангаром, вибираючи місце, де сісти. Працівник аеропорту хотів показати, де приземлятись, та коли побачив такий апарат, закляк із роззявленим ротом і вранці Лестер заправив гелікоптера і вилетів на Рочестер. Над трасою він обігнав заводський автомобіль із жовтим колом на даху. У кабіні було парко. Показувало на грозу. На підлеті до аеродрому він завис перед скляною вежею. У світлофорі горіло червоне світло. Диспетчера аж заціпило, коли побачив під вікном зависло в повітрі залізну потвору. Якусь мить він оговтувався, а потім увімкнув зелене світло. Гелікоптер приземлився. Моррісон повечеряв і дочекався, коли під'їде заводський автомобіль. Далі маршрут пролягав на Буффало. Спочатку гелікоптер летів на одній швидкості з авто, але згодом автомобіль відстав. Недалеко від Батавії небо потемніло, ударили сполохи. Пілот зрозумів, що не зможе обійти грозу, і вирішив приземлитись. Підлетів до ферми, щоб звідти зателефонувати механікам, які відстали від нього. Приземлився біля будинку перед старим фермером з онукою. «Я бачив, що ти поламався і падаєш на мій будинок», – сказав фермер. «Мені потрібний телефон», – сказав Лестер. «А, телефон», – закивав головою старий. «Дзвони, куди треба». «А як тебе звати?» – запитала його маленька дівчинка. «Лестер, а тебе?» «Ель, тобі потрібна моя допомога?» – серйозно запитала вона. «Послухай, Ель, стань біля цієї машини і нікого до неї не підпускай». «Мені треба зателефонувати. Гаразд?» «Гаразд», – кивнула дівчинка. Лестер повідомив про своє місце перебування і чекав під'їзду автомобіля. «Тут моя стара приготувала тобі молока з домашньою булкою», – сказав фермер. Моррісон саме перехилив чашку з молоком, як почув крик дівчинки. «Не підходьте, бо спущу Біла». «Хто такий Біл?» – запитав чоловічий голос. «Біле!» – гукнула дівчинка, і почулось несамовите собаче гавкання. Лестер із фермером вийшли з хати. Недалеко від гелікоптера зупинилось авто з заводськими механіками, які поховались у кабіну. На автомобіль кидався здоровенний собацюра, а коло гелікоптера стояла Ель і голосно кричала: «Порви, Біле, порви їм штани!» «Ель», – гукнув Лестер, – «забери собаку. Ці люди приїхали до мене». «Біле, сюди, до мене!» – крикнула дівчинка, і собака з гарчанням підбіг до неї. Дівчинка подивилась на Лестера і запитала: «А коли я виросту, ти мене забереш?» «Куди?» «До себе». «І що ми будемо робити?» «Я вийду за тебе заміж». «Ель», – докірливо мовив фермер, – «їм треба їхати». «Заберу», – підняв її на руках Лестер. «Обов'язково заберу». Гриміло. Гелікоптер здійнявся в небо, а слідом за ним поїхав автомобіль. У Буффало через дощову погоду був закритий аеропорт, і Моррісон приземлився на мокрому полі. На ранок погода не змінилася, і політ відклали. Тож Лестер і механіки перевіряли гелікоптер і готували машину до польоту. Але дощ не стихав. Важкі хмари висіли низько над землею. «Я полечу за компасом», – сказав Моррісон.
«Не розбий машини!» – гукнув Лабинський, сідаючи в заводський автомобіль. У польоті Лестер не раз згадав слова Лабинського, особливо коли з туману виринула радіовежа, і він ледь не зачепив її гвинтом. Увесь наступний день він летів навпомацьки на малій висоті. Небо затягли важкі хмари. Дув сильний зустрічний вітер, і гелікоптер провалювався у повітряні ями. У Віллоубі заправився на бензозаправці. Моросив дрібний дощ. Перед Клівлендом розпогодилося, і Лестер побачив аеропорт. Горіло зелене світло. На литовищі з біноклем стояв Сікорський і махав рукою. Недільного ранку Моррісон із Сікорським вилетіли до Дейтона. Спочатку гелікоптера вів Сікорський, а потім передав ручку управління Моррісону. У Райтфілді їх чекали підполковник Грегорі та Орвіл Райт. «Містер Райт», – люб'язно мовив Сікорський, – «як ви дивитеся на те, щоб піднятися у повітря на моєму металевому жайворонку?» «Ні, що ви?» – сумно відповів містер Райт. «Колись ми з братом відмовилися від ідеї гелікоптера, тому літати на чужій машині було б неповагою до пам'яті Вілбера». Над лисиною Орвіла Райта кружляла велика зелена. Та 8 для британської. Згодом було розроблено ще кілька модифікацій з потужнішим двигуном і більшим діаметром головного гвинта. У січні його викликали до старшого менеджера компанії Майкла Томпсона. У приймальні зустріла знайома білява секретарка. «Доброго дня, містер Сікорський», – усміхнулась вона. «Вам чай, каву, кока-кола?» «Ні, дякую». «Містер Томпсон?» – защебетала у слухавку. «До вас містер Сікорський». «Заходьте», – кивнула головою, засунула в друкарську машинку листа і почала швидко друкувати. Майкл Томпсон, як завжди, зустрів його холодною посмішкою і млявим потиском руки. «Радий вас бачити, містер Сікорський. Прошу, сідайте». «Чай, каву, кока-колу?» «Ні, дякую». Вони сіли за великим офісним столом один навпроти одного. «Містер Сікорський», – глипнув крізь скельця окулярів Майкл Томпсон. «Компанія United Aircraft and Transport Corporation вирішила повернути самостійність вашій фірмі». «А з чим пов'язана така висока довіра?» – з ледь прихованою насмішкою запитав Томпсон. «Бачите», – зробив паузу той і знизив темп розмови, наче переходив на іншу швидкість. «Британські військові хочуть підписати контракт на 200 гелікоптерів. Але це не все. Американська армія замовляє розробку нових гелікоптерів. Тому наше керівництво – вирішило від'єднати вас від компанії «Воут» і переселити у Бриджпорт. Там буде ваш офіс. Ваші акції йдуть вгору, містер Гелікоптер». Сікорський стримано потиснув йому руку і вийшов з офісу. З того часу до нього прилипло це прізвисько – містер Гелікоптер. З переселенням у Бриджпорт фірма Сікорського виготовила нову гвинтокрилу машину. Перший екземпляр був готовий улітку 1943 року. Для цієї моделі фірма Pratt & Whitney
спеціально розробила двигуни, і це дозволило гелікоптеру мати вдвічі більшу злітну вагу. Гелікоптер із двигуном «Франклін» мав фібергласову носову частину, яка надавала йому елегантної форми, а додаткові глушники не пропускали шуму. «У цій кабіні, як у салоні автобуса, шуму майже не чути», сказав під час випробування підполковник Грегорі. Незабаром Грегорі з інженером фірми Сікорського Ральфом Алексом влаштували показові польоти нової машини перед військовими Вашингтона. Прикріпили до гелікоптера дві капсули з ношами, показали зліт з розбігу, і генералам це дуже сподобалося. Після польотів вони довго розмовляли з Грегорі і поплескували фібергласову кабіну. У той же день Грегорі і Алекс повернулись із Вашингтона. «Зі мною говорив один генерал», – сказав у заводському офісі Грегорі. «Вони хочуть замовити 900 машин. А наскільки можна вірити його словам?» «Ну, цей генерал знає, що говорить», – відповів Грегорі. «Що ж робити?» – заклопотано зняв слухавку Сікорський і попросив секретарку з'єднати його з компанією United Aircraft. «Містере Томпсон, у Вашингтоні хочуть замовити 900 R6». «Дуже добре», – почувся на тому кінці дроту байдужий голос Майкла Томпсона. «А ви знаєте, що завод у Брідж-Порті повністю завантажений виробництвом R4 і R5. «То що ви хочете?» – холодно запитав Томпсон. «Повернути мені завод у Стратфорді». «Це неможливо». «Чому?» «Доведеться зупиняти випуск винищувача «Корсар», а компанія на це не піде, бо «Корсар» на особливому контролі Міністерства оборони». «То ви відмовитесь від такого замовлення?» – гукнув у телефон Сікорський. «Ми подумаємо», – відповів Томпсон. На тому кінці дроту клацнуло і завив пронизливий вітер. «Знаєте, Грегорі», – розпачливо мовив Сікорський, «іноді так хочеться послати під три чорти Майкла Томпсона всю компанію United Aircraft разом з її акціонерами». «Займатися на свій розсуд тим, що в мене й без них виходить». «Ну, вам гріх скаржитися», – розважливо мовив Грегорі. «Німецький Фоке Ангеліс раніше за вашого гелікоптера був готовий піти в серійне виробництво. Але наші бомби, що впали на Бремен, не дали йому цього шансу. Тож радійте, що ви...» Поступило замовлення на 780 гелікоптерів, які відразу йшли на війну в Бірмі. Сікорський згадав безрукого художника в Стратфорді і його слова, що люди, які створюють машини для вбивства, потрапляють до пекла. Йому хотілося, щоб його повітряна техніка не вбивала, а рятувала і давала комфорт. «Доведеться колись відповідати за свої винаходи», – подумав він. Та згодом він познайомився з пілотом, що літав у Бірмі, і трохи заспокоївся. У той день він побачив незнайомця біля нового серійного гелікоптера, що розмовляв з інженером Ральфом Алексом, і щось змусило його підійти до цього хлопця. Так відчувають серед натовпу своїх у чужій країні, навіть якщо вони нічим не відрізняються від інших. Щось невловиме
знайоме було в цього лейтенанта. Можливо, кругліший овал обличчя, нехарактерний для англосаксів. «Містер Сікорський, це пілот Дейв Харчук», – відрекомендував чоловіка Ральф Алекс. «Він буде переганяти партію нових машин у Райтфілд». «А звідки ви, Дейве?» – запитав Сікорський. «З Філадельфії. А ваші батьки?» «Вони здалеку». «Звідки?» «З Європи». «А звідки саме?» «З України», – знітився він. «З Боярки». «Господи, який тісний світ!» Зрадів він і мимоволі перейшов на українську. «Зайдіть до мене. Я з Києва. Це недалеко від Боярки». Сікорський завів його у свій офіс. «Це ви придумали гелікоптер, сер?» «Ні, не я», – усміхнувся до хлопця. «А хто ж?» – розгубився той. «Придумав Леонардо да Вінчі, а я тільки зробив. Проходьте, Дейве, сідайте. Що будете пити? Якщо можна, каву». «Принесіть, будь ласка, тістечок і дві чашечки кави», – сказав у слухавку. Секретарка зайшла із тацею і поставила її на стіл. «Ви вже літали на гелікоптері, Дейве?» «Я літав на ньому в Бірмі», – надпив каву той. «Там війна?» «Я був на війні, сер». «І що ви там робили?» «Вивозив поранених Jungle Fighters», – облизнувся він. «Дуже смачні тістечка», – надпив каву і почав розповідати свою історію. Примітка. Jungle Fighters – американські бойові підрозділи, що воювали в тилу на захопленій японськими військами території під час Другої світової війни. «В Індії я опинився разом із гелікоптером, якого завантажили у транспортний літак «Дуглас» на Райтфілді, де я проходив підготовку. Мені сказали, що лечу на війну. 3 дні нас трусило в повітряних ямах. Ми летіли через Атлантичний океан, Африку, Близький Схід. Командування першої авіагрупи побоювалося піднімати в повітря гелікоптери, які стояли на тиловій базі. Вони не знали, що робити з цією новою для них технікою. Тож ми їли, гортали комікси, писали додому листи, тинялися територією бази і терпіли глузування досвідчених повітряних асів. Нарешті мене викликали в штаб, і маленький рухливий майор, худий як трясця, сказав: «Полетите у Таро. Летіти доведеться над територією, зайнятою японськими військами. У Таро з вами зв'яжеться полковник Кокран. Він перебуває на секретній базі Абердин. Подачі вказівки одержите від полковника Кокрана». «Усе зрозуміло, лейтенанте?» «Так точно, сер», – відповів я. Я здогадався, що доведеться вивозити людей, і наказав механікам авіабази виготовити ложемент і прикріпити до нього ноші. Мій тренувальний гелікоптер не був розрахований на такі польоти, а летіти треба було за 600 миль. Що було робити? Я запасся каністрами з бензином. Запасів паливного бака могло не вистачити, і я наказав механікам прикріпити паливний бак від літака, щоб я міг доливати з нього бензин у бак гелікоптера. Вилетів у досвіта. Довіряти компасу я не міг. Через каністри з бензином він показував неправильно, тому орієнтувався за вузькоколійкою. На висоті 1,5 милі я взяв курс на північ. Перед Дималуром спустився до землі і летів над джунглями. Невідомо, хто був у Дималурі. Якщо з'являться японські винищувачі, я міг пірнути в джунглі і сховатися серед гудзуватих стовбурів бамбука. Але мені пощастило, і я добрався до Таро. Я думав, що кілька днів відпочину, але з бази Абердин прийшла радіо.